Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 грудня. Сьогодні у випуску. У Сумах обирають молодіжні проекти, які фінансуватимуть із обласного бюджету наступного року. День місцевого самоврядування. Чи знають сумчани своїх депутатів? Композиція сумського ансамблю «Араміс» увійшла до першої грамплатівки кращих джазових колективів України. Публічний захист пропозицій. Обласне управління молоді та спорту обирає проекти, які фінансуватиме наступного року. Скільки заявок подано та які критерії оцінювання? Далі у сюжеті. Конкурс проєктів на 2019 рік стартував 31 березня. До 23 листопада тривав прийом заявок. Загалом до конкурсу допущено 84 учасники. У перший день захисту змагаються 35 громадських організацій, які мають ідеї з національно-патріотичного виховання молоді. Ніна Шаталова захищає проект «Пам'ять, мужність, відвага». Він присвячений пам'яті героїв Другої світової війни, зокрема, уродженця Охтирського району Олексія Береста. Той, хто не пам'ятає героїв минулих літ, той не достоїн на життя сьогодні, жити спокійно і вірно. Ми вдячні їм за їхню перемогу і хочемо, щоб молодь взяла саме те найкраще, яке є у надбанні нашого людства, нашої історії. Тому і минуле, і сьогодення, воно поєднується, і я думаю, що це буде на користь всім і на майбутнє. Переможців обиратимуть за декількома критеріями, серед яких відповідність проекту його меті, наявність кадрового потенціалу для реалізації, ефективність використання бюджетних коштів. Щодо учасників, відповідність у них має бути чітка відповідність двом критеріям. Це, по-перше, термін реєстрації організації не менше ніж півроку на момент оголошення, і відповідність проекту обласному рівню. Тобто учасники проекту мають бути з більш ніж половини адміністративно-територіальних одиниць області, або результати проекту мають розповсюдитися більш ніж на половину області. Загальний обсяг фінансування – 600 тисяч гривень на проекти з національно-патріотичного виховання та 1 мільйон по інших напрямках. Це здоровий спосіб життя, розвиток неформальної освіти, зайнятість молоді та підтримка внутрішньо переміщених осіб. Для презентації проєктів представники громадських організацій мають 5 хвилин. Стільки ж часу виділено на запитання від конкурсної комісії. Після того, як всі проекти захистяться, буде складено рейтинг конкурсних пропозицій, і по цьому рейтингу ми вже будемо бачити приблизно переможців проєктів. Переможців буде визначено після затвердження обласного бюджету, потім збирається конкурсна комісія і визначає по рейтингу переможців, обмежує там якісь бюджети, кошториси, і вже буде видна картина після затвердження бюджету. Результати конкурсу проєктів стануть відомими в кінці грудня. Інформацію можна буде знайти на сайті обласного управління молоді та спорту та на його офіційній сторінці у Фейсбук. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. Як працювати із західними бізнесовими колами? Формули успіху для українських підприємств. Під такою назвою у Сумах відбувся бізнес-семінар. Під час засідання депутати обласної ради, іноземні гості та підприємці обговорили перспективи залучення інвестицій. Подробиці далі. Як отримати кредит, залучити інвестиції, створити спільні підприємства, знайти партнерів. Такі теми у форматі діалогу обговорюють на бізнес-семінарі підприємці Сумщини разом з досвідченими економістами. Бо я тут побачив потенціал, тут бачу місцевих підприємців середнього рівня, незалежні, які дбають про свій регіон. Ось як Андрій Кисіль, вони не хочуть просто заробляти і гроші десь в Європі витрачати. Вони хочуть, щоб цей регіон розвивався. Наша мета сьогодні на цьому семінарі є мати дуже відверту, відкриту розмову з іноземцями, які добре розуміють іноземний менталітет, іноземні підходи. Для того, щоб місцеві підприємці, незалежні бізнесмени, мали можливість почати розуміти, як підходити до західних бізнесових кіл. Розвиток малого бізнесу – запорука економічної успішної країни. Депутат обласної ради Андрій Кисіль говорить, важливо підтримувати підприємців, адже саме вони створюють робочі місця. Підтримка підприємництва, вона має бути на самому високому рівні, вона має бути на державному рівні. Сьогодні ми говоримо об інвестиціях, але я вважаю, що найкращий, найкращий, найкращий інвестиційний клімат – це там, де немає корупції.
где действует закон. Вот это самое основное. Мы вспоминаем 90-е годы, да, когда лицензированию подлежали всего 4 вида бизнеса. На сегодняшний день их, знаете, как на руках не перечесть. Такие люди, как Иван, и, знаете, хотелось бы их почаще видеть, и, естественно, и у нас в городе. На сегодняшний день вот наша дружба, наше сотрудничество, я думаю, что оно должно принести плоды для всех. Как для государства, так і для города, ну, естественно, і для них, для наших гостей. Президент Міжнародного інституту бізнесу говорить, розвиток підприємництва відбувається тоді, коли фінансові ресурси концентруються на місцевому рівні, як це відбувається у розвинутих країнах. Рухатись треба набагато швидше. Це завдання номер один. Завдання номер два, звичайно, це відновити нашу банківську систему, яка зараз, по суті, працює сама на себе, виставляє дуже високі тарифи на платежі, перерахування, але майже не кредитує українську економіку. Це друге завдання. І третє завдання – це вже вищий пілотаж, який ми втратили – це створення регіональних інвестиційних венчурних фондів. Отут місцева влада може виступити ініціаторів і залучати під перспективні проекти. Поділитися своїм досвідом на Сумщину приїхав і американець українського походження Пітер Телюк. Понад 25 років він працює в Україні з іноземними компаніями. Я просто хочу взяти трохи мого досвіду останніх 25 років і розповідати молодих українців, чи може старших українців, але що шукають інвестори, що західні інвестори, що на чого вони будуть дивитися, що вони врахують, як прийде питання, де вкласти інвестиції. Учасники семінару зацікавлені у розвитку своєї справи. Тому певні, такі заходи вкрай необхідні. То, що написано в книжках і то, що ми читаємо в газетах, в журналах, це одно, а коли люди діляться своїм опитом, це дуже важливо. Я іменно сьогодні тут для того, щоб впитати цей опит і примінити його у себе в своїй сфері. Ми працюємо із різними київськими компаніями для пошуку інвесторів. Тобто сьогодні конче необхідно обновити обладнання на нашому підприємстві і на підставі цього вийти на нові ринки і, можливо, навіть виход на міжнародні ринки. У заході взяли участь понад 100 підприємців Сумщини. Після основної частини для них провели бізнес-гру, під час якої бізнесмени мали зацікавити інвесторів своїми проектами. Один із переможців отримав можливість залучення коштів у власну справу, а другий – пропозицію на виконання робіт. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Щорічно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це професійне свято усіх працівників сільських, селищних, міських та обласних рад. Чи знайомі сумчани із місцевими депутатами та чи задоволені їх роботою? Далі у сюжеті. Ви знаєте, я мало, так сказати, знаю їх роботу. І як-то не дуже... От зробили, допустим, мост, ми це бачимо. Остальне, те, що ми не знаємо, не бачимо, ну що ж тут зробиш. Вот. А так, звісно, можна було б більше зробити, тому що мені, наприклад, не подобається. Ми завжди хвастаємося, який у нас красивий город, який у нас... Чим він красивий, якщо центральна площа безобразна? Просто безобразна. Ну, знаю тільки Лисенка, нашого мера, більш нікого. До речі, він мій почти майже сусід. От. І я довольна. А що толку, що ми їх знаємо? Ну що, а що, нічого хорошого. Ніхто нічого нам не дав. Та в нас у домі вони живуть. Ну, вони мало нам що роблять. Не буду казати. Знаєте, я не знаю їх імені і отчества, от просто, може, стидно, що не знаю. Я працюю у 4-й лікарні, так нам там депутати зробили ремонт трошки. Я їм вдячна. А хто такі вони, я їх не знаю. Остались неізвісні, ну зробили. Я з ними не спілкуюся. Вони нас слухають там. Приміром, я симпатик батьківщини, можна так сказати, і міський голова. Ну, як неоднозначно відзивається Олександр Олексійович Вегера, але я із ним працював
ну, моя трудова діяльність з ним була пов'язана. Я вважаю, що це один із спеціалістів, на яких, можна сказати, держиться житлово-комунальне господарство. Я, ну як, щоб сказати, що на відмінно, але четвірку, я б сказав, як по п'ятибальній системі я дав би. Я не знаю, чим депутати думають, що вони для людей роблять. Я з ними, вони до нас ніколи не приїжджають, ніколи не ведуть ніяких, кого я можу знати. Я проживаю на Ремісличі, ну до нас ніхто не приїжджав, щоб там на яку-то співбесіду, що нас інтересує. Ми роботу їхню, ніхто не задоволений. Ніхто. Тому що вони сидять там, як діти малі. Один той, заходіть. Що це таке за депутати? Первокласники сидять за партою, а вони ні. Є такий Жиленко, котрий у нас депутатом, я його ще в очі не бачив ні разу. Хоч ходив тричі, там просив кое-що. До сих пір нема. Мертв у нас, я знаю, пан капітан бивший. Я би Лисенко побажав пожорстче оцих депутатів давить і подивитися, хто чим займається, і щоб був отчет. А якщо нема, вони, як я подивлюсь по телебаченню, да, показують суми, там, этот. Ну що, я вам скажу так, хай буде грубо, ви подивіться, які пики у депутатів, а? За тиждень лайном не обмажеш. Ну, місцеві депутати, я не дуже так впечатлення хорошого місцевих наших депутатів. В основному мер старається. Слышав, видів Перепьока, але всі його ругають по-страшному. Вот это да. Всі, а ви? Так же само. Ну, в основному, у нього діяльність маршрутки і тормоз для комунального транспорта. Конечно же, больше, чтобы они с местным народом работали, а не с местным карманом. Я никого в политике вообще слабый, бачу, что труба дело в стране. Я бажаю им хотя бы пожить, ну хотя бы месяца три на зарплату, которую они постановили минимальной, и попробовать заплатить за коммуналку или... Ну, вообще просто пожить як обычный человек, открыть свои очи и подивиться, в каком мы какашки, в якими ця страна вся. И все. Открыть очи, будь человечними, будь по-людяніші. И все, в принципе. Міську владу я, ну, я їх і поважаю, ну, все равно мені, щоб вони робили краще. Плохо. Не удовлетворительна робота. Чому? Поясніть. Чому? І з отопленням в цьому году було взагалі, коли нам дали КСПУ, коли дали отоплення, дуже пізно. Раз. І все дорожає. І все дорожає, два і далі. Зайнялись той Лисенко, займається тротуарною пліткою, більше нічим. Своїм бізнесом, да, маршрутками. Більше треба вдивляти тот і ціни знижати. А за отоплення взагалі мінус, глибокий мінус. Більше народу внимання уділяти, а менше собі гребти. Ой, знаю я їх, ну, треба других їх, не треба нам вже. Ну, не дуже хорошо не працюють, я вам скажу те. Ага, що їм побажаєте? Здоров'я побажаю, хай йдуть віддихати. Яскравий фасад, нові вікна, сучасні сцени і глядацька зала. Такий вигляд має будинок культури у селі Сад після ремонту. Кошти для виконання робіт залучили із державного, районного та сільського бюджетів. Народний аматорський колектив, естрадний фольклорний ансамбль, гурток художнього читання. Усі ці творчі об'єднання діють при Садівському будинку культури. Заклад звели у 1970-му. Минулого року капітально відремонтували. У 2017 році нам зробили такий ремонт, поміняли нам глядацькі залі і стільці, і ремонт зробили, і сцену повністю зробили, і одяг сцени. Ми дуже, звісно, задоволені. Місцеві жителі теж у захваті. Зовсім клуб змінився на краще. Зроблений ремонт у залі, ви бачите, який зроблений, ремонт на сцені зроблений, ремонт фоє, спершу зробили ремонт фоє, а потім ремонт залу зробили і сцену. І зроблено кругом будинок культури, трошки привели в порядок,
і фундамент, і заасфальтували дорогу. Так що 2 роки великої роботи проведено. Під час ремонту приміщення оновили сцену, замінили підлогу та вікна, відремонтували підсобні приміщення, реконструювали стіни, стелю і дах будівлі. 400 тисяч гривень пішло на придбання крісел для глядацької зали. Тут, на прикладі цього будинку культури, можна дуже добре показати співпрацю різних бюджетів, різних рівнів. Ремонти і покращення матеріально-технічної бази тут відбуваються у співпраці з державним бюджетом, районним бюджетом і бюджетом Садівської сільської ради. Кожен бюджет надає субвенції для покращення матеріально-технічної бази. І якщо говорити за останні 3 роки, в цей заклад культури було витрачено біля 1,5 мільйона коштів. У Сумському районі 48 клубних закладів, 48 бібліотек і 3 мистецькі школи. Щороку на покращення матеріально-технічного стану культурних закладів витрачають понад 5 мільйонів гривень. Такі ж обсяги фінансування планують у кошторисі на 2019-й. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Композиція «Червоний барон» джазового ансамблю «Араміс» увійшла до першої в незалежній Україні грамофонної платівки. Вініловий диск був випущений українським джазовим музикантом, піаністом та організатором фестивалів джазової музики Сергієм Крашенінніковим. Джазовий ансамбль «Араміс» створений майже чверть століття тому. У червні наступного року колектив святкуватиме 25-річний ювілей. Сергій – один із старожилів ансамблю. Говорить, за цей час мінялась і музика, і склад групи, але незмінною лишалася назва. Все почалося з того, що ми в далекі 90-ті працювали в Польщі, і там так вийшло, що названня не було у групи. Була група, працювали, виступали. А от поляки все время спрашивали, ну как вас, ваша группа, как, от, допустим, кому-то другому сказать, там, хорошо ребята играют, и как? А мы, то нам как-то все равно, главное, что играем, и все. И они придумали, один из поляков говорит, давайте пусть будет «Арамис». Ми, чому «Араміс»? Вони говорять, та я зараз книжку якраз читаю «Три мушкетера». Джазовий ансамбль «Араміс» – багаторазовий учасник фестивалів. Музиканти звикли до нових сцен і подорожей. Але кожного разу спілкуються з глядачем, як з другом, якого давно не бачили. Говорять, їх творчість – мікс щоденних репетицій, імпровізації і навіть хімії, яку важко пояснити. У музиканта, в принципі, наїття завжди присутствує, але не може як-то уходити або приходити. У нас є якась хімія определенна, ми дуже добре, я сподіваюся. Сотрудничаем, взаимодействуем, общаемся, и есть тяга просто один к одному, и получается и результат от того хороший. Декілька днів тому колектив отримав платівку, яку випустив організатор черкаського джаз-фестивалю Сергій Крашенінніков. Это первая грам-пластинка, которая вышла в Украине. И Сергей Крашенінніков планирует эта пластинка называется Volume 1, то есть первый диск, а всего будет 3. Но самое главное, что мы вошли в первый диск. Многим нравилось и нравится сейчас именно звучание грам-пластинки, там совсем другой саунд. Противоположные цифры. Это на сегодняшний день тренд, мода, и уже во всем мире перешли на грам-пластинки, их покупают, и я вот сейчас тоже озаботился где-то проигрыватель купить. Раньше выкидывали пластинки, а теперь их надо собирать. На платівці записані 8 композицій джазових колективів з різних міст України. Такий формат обрали, аби запобігти копіюванню. До того ж, за словами музикантів, грамплатівка має унікальне звучання. До збірки кращих джазових творів увійшла композиція «Арамісу» під назвою «Червоний барон». Сьогодні джазовий ансамбль «Араміс» готується до концерту у Сумській обласній філармонії, який відбудеться 20 грудня. Крім цього, у наступному році планують гастролі до Запоріжжя та Івано-Франківська. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою, лише позитивних новин і на все добре.